Серед ночі до одного з криворізьких супермаркетів прийшов закривавлений чоловік. З порога незнайомець заявив, що неподалік магазину зарізав людину і попросив викликати поліцію. Доволі швидко слідчі з'ясували – зухвале вбивство сталося після спільного застілля. Між чоловіками виник конфлікт, в ході якого один із них наніс своєму опоненту близько 60 ударів предметом, схожим на ніж, в область кінцівок та тулубу. Убитим виявився громадянин Російської Федерації. Крім закордонного паспорта, в кишені 28-річної жертви експерти знайшли залізничний квиток «Харків-Махачкала». А от про підозрюваного інформації не так багато. Це місцевий мешканець, 1978 року народження, раніше судимий. На допитах різник зізнався, що за ножа схопився після того, як його візаві лайливо висловився щодо релігії. На вимогу вибачитися, нині покійний, лише поліз битися. Ну а далі було криваве місиво. Психологи кажуть, завдати кривднику понад півсотні ударів здатна людина або в стані афекту, або умисно, коли має нахили садиста. Слишком много афекта було, і тоді до тих пор, поки вся агресія не вийде, чоловік просто не може остановитися, він не може управляти своєю агресивною енергією. Либо ж це садистичне наслаждення, коли я повністю подавив волю другого чоловіка. Якщо психіатрична експертиза визнає убивцю осудним, чоловік Вікові загрожуватиме до 15 років тюрми. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.